Так, вітайте, мої кохані! Всім привіт! Я сьогодні хочу вам розповісти: так як я в такому форматі раніше записувала свої уроки. Я вам хочу розповісти про три роди е іменників в польській мові. Ви вже знаєте, що є е рід е чоловічий, род займенський. Я вам тут його напишу, хто дивився мої уроки і вчився за моїми уроками, той знає род займенський – чоловічий рід, род родзай е женський. це є жіночий рід, і е родзай ніякий середній рід. І в принципі в польській мові ще оцей родзай меунський ділиться на меунсько-особовий, тобто «чоловічо тобто чоловічо-особовий, так і меунсько звіженце тобто чоловічо-тваринний, або ще коли на нього кажуть мемсько животний і е, чоловічо-речовий, мелко-жечове або мемско-нєживотне. Я розумію, що зараз трохи складно, але подивіться, просто для того, щоб, для того, щоб розуміти на початку, от є в нас так, в нас є розей меуський. І, і ми знаємо, що до цього роду належать іменники з нульовим закінченням. Наприклад, такі іменники, як студент. Ви бачите, що тут нульове закінчення, в кінці стоїть приголосна, немає голосної. Так? Або м -м, актор, та, актор, тут теж з нульовим закінченням. Це називається чоловічо-особовий рід, чоловічо-особовий. Отут ми можемо написати чоловічо особовий Чому? Тому що він позначає особу живої статі. Так? І, в принципі, ось це в нас. Ой, російська мова мені включилася, чоловічо Те, Є ще чоловічо-тваринний. Чоловічо-тваринний це напишемо вже одразу чоловічо- -тваринний, тваринний це такі іменники, як птак, єж. Так, наприклад, от. А, і є чоловічо-речовий. Напишемо одразу. Чолові... Чоловічо, мені тут дитина помагає чоловічо-речовий. Тобто це такі іменники, як, а, як наприклад, ручка польською буде двугопіс. Це є ручка. Або м -м, ЗОшит, наприклад, так? Зешит. Так, польською мовою бачимо. Yeah. Тобто ми тут побачили, так? Е, ви тут побачили, що в нас є м -м, чоловічий рід, і він ділиться на чоловічо-особовий, означає осіб, чоловічо-тваринний є ж, і чоловічо-речовий, двугопіс, зешит. До чоловічого роду, тут напишемо. пункт 1, е, До чоловічого роду належать не тільки іменники з нульовим закінченням, які ми окреслили вище, тому що ви бачите, що всі вони з нульовим закінченням. Бачите, птак, двугопіс, нульове закінчення. Тобто там немає приголосний. Але є ще такі іменники в чоловічому роді, які закінчуються на при на голосну А, ну, наприклад, всім популярне слово меумчизна, так, комусь дуже важко його вимовляти. Мужчизна це чоловік. Ще може бути шахіста, шахіста, той, що грає в шахи. Наприклад, ще може бути ем, квамца, тобто брехун, квамца, так. Ось. Ще до чоловічого роду належать іменники, які закінчуються на е, О, так, е, які м, мають закінчення О. Наприклад, м, Вуйчо. Не йди воняє вуйчо. І дядьо, Не включай, я ще не закінчила. дядьо, Так, бачите, закінчення О. Це з дрібнілі форми. Ще можуть бути такі, які закінчуються на, е, таке, на такий е, сполучення, як Айо, наприклад, е, е, викидаю, так? Ну, Це дуже рідко вони викидайо, викидайо, запівайо. От, запіваю. Вайво викидайво. От спеціально я вам е, показую в Вікіпедії викидай, що це таке род займемськоособовий іменник, тобто е, поточні працівник пільну пожонтку в часто поджаунденим локалю, розривковим любів гастрономічним, тобто працівник, який пильнує за порядком, або вдоводця групи спадохроняже, призначений до зжуту з самольоту. Тобто е, той, хто займається той, хто керує. Е, е, групою людей, які будуть стрибати з парашутом. Та спадо, спадохрон – це є, власне, от парашут. Mm. Тут є слова. Зачали розмовляти і розмовляли так до рана, випіяючи один дрінк за другим. Дівчина здовжила ще знудити і вимкнула ще з кнайпи, але жоден спонув понув, понув того не зауважив. Бачите, дуже багато. Викидаємо в дискотеці, кнайпі, ноцним клубі, ноцним локалю брамкаш, охороняш, селекціонер. Ну, і хто такий запіваєво це особа, яка розпочинає хуральне співи. Тобто людина, яка починає співати в хорі. Бачите, ми вже й вивчили з вами два нових слова. Також, чоловічий рід може закінчуватись на. Закінчення може бути О, може бути закінчення А, може бути закінчення Е, може бути закінчення І, може бути закінчення і. Е. У таких власних назвах, наприклад, Антоні. Антоні. Наприклад, Валенти. В прізвищах, іменах, так. От. Також до чоловічого роду належать іменники, такі як альбум, костюм. Так? Хоча інші всі належать до середнього. Тобто, щоб ви знали, ті, що закінчуються на ум, це середній рід, отут напишу, але ось такий альбум, костюм, це є чоловічий рід. Um, jeszcze jest taki imiennik, książę, książę to jest człowieczny rytm. Co to jest książę, uh, to jest prync. w jak księcia, o księciu, księciem, Mnożenie um, tak książę, książęta, książąt. Książę Regent, przylądek przy Księcia Walii, Wyspa Księcia Edwarda, Wyspa Księcia Walii, Książę Apostołów, Święty Piotr, Księcia Apostołów, apostoł. Księcia kardynało, Księciu Kardynale. No, Książę mm, niekoronowany władca państwa lub jego części, tak jakby niekoronowany wolodar drżały, członek rodziny panującej, to jest czlen. Родини, яка керує, тобто, можна сказати, принц, член аристократичного роду манцего титул з надання, тобто має якийсь статус наданий, хтось виружняйонси ще щогульні в якійсь діджіні, тобто той, який вирізняється особливо в якійсь сфері. І шоу, те, щоб ви знали, чоловічий рід, це є шоу. Хоча більшість невідмінюваних запозичень цитат належить до середнього роду, але шоу це чоловічий рід. Ось така у нас вийшла міні-коротка лекція. Я вам розглянула тут ем, чоловічо-особовий рід, род займенський, е, чоловічо-тварини, -чоловічо чоловічо-речовий, і е, теж показала вам, що можуть слова закінчуватися на букву А. Е, тоді це мщина, що хісь так вам це на е, букву О, вуйцю дядю, так, дядю тут це була А. Айво, на закінчення Айво, викидаю його, запіваю. І на о, а, і, е, і, і, це є власні назви Антоні Валенти. І ще до чоловічого особового роду належать іменники Альбом Костюм, хоча всі решта це є середній рід. Ксьонже, це єдиний імен, який належить до чоловічого роду, хоча всі решта, які закінчуються на Е, це теж середній рід. І про це я буду пізніше говорити. І іменник шоу, так, хоча всі решта подібні, це є теж середній рід. Ось на цьому все. Дякую за увагу. Буду вдячна, якщо будете ділитися цим відео, тому що я вважаю, що воно є корисним. Я в ньому намагалася чітко, повільно, детально показати вам, які іменники можуть належати до чоловічого роду, звісно, ті, які. Мають так стать так, чоловічу, але е, важливо тут звертати увагу саме на закінчення. Дякую за увагу, всіх найлепшого, і спотикаємося в наступних фільміках. До успешення, честь, па-па. Ну і ще не забуду сказати, хто з вас хотів би придбати мій курс зі знижкою, в якому я детально все поясню, польську мову просто до дрібниць. Пишіть мені в коментарях або в приватні повідомлення в інстаграмі. Всі посилання на мої соцмережі нижче, отримайте подарунок нижче під цим відео. Так само, хто з вас цікавиться астрологією, нумерологією, тарологією, дизайном людини, пошуком себе, психологією, коучингом, філософією, любить вірші, любить поезію, любить читати. То теж пишіть мені в коментарях, можливо, хтось зацікавиться, тому що я ще тим так само займаюся. Для душі, так скажемо. Хто цікавиться, дам посилання так само на інший мій Ютуб канал і будете ознайомлюватись. На цьому, все. Дякую за увагу. Честь, папа. -па.